Ваяна. Посеред безкрайнього океану розкинувся мальовничий острів Мотунуї, жителі якого ніколи не покидали рідних земель, тому що природа наділила їх усім, що потрібно було для життя. Старші люди переповідали історію про богиню островів Теафіті, чиє серце дарувало життя, і вона ділилася цим даром зі світом. Але лицемір і ошуканець, напівбог Мауї, що мав здатність за допомогою чарівного костура Гака перетворюватись на різних істот, обернувся на яструба і викрав серце богині. Коли Мауї здійнявся у небо, він був вражений Тека, злим демоном землі вогню. Після цього Мауї ніхто ніколи не бачив. Минуло 1000 років, і зараз Тека володарює в океані. Саме через його згубний вплив улови риби зменшуються, і засухи знищують урожай на острові. Та одного дня з'явиться той, хто знайде серце і вирушить у подорож за межі рифів. Відшукає Мауї, подолає з ним увесь океан, щоб повернути серце власниці Теафіті. Це стане порятунком для острів'ян. Маленька дівчинка Ваяна дуже любила океан. Якось вона вийшла на узбережжя. Дівчинка нагнулася за мушлею і помітила черепашеня, яке прямувало до води. Ваяна вчасно прийшла на допомогу, бо малюка ледь не полювали голодні птахи. Несподівано океан відступив, у чарівний спосіб осушивши доріжку для дівчинки. Нітрохи не здивувавшись, вона назбирала мушель і пішла собі додому. Серед мушель було і серце Теафіті. Але звідки дівчинці було про це знати? Батьком Ваяни був вождь племені Туї. Він знайомив дівчинку з традиціями та веселощами поселення. Мешканці острова були вдячні своїй землі за дари природи – кокоси, рибу, зерно і навіть дивакуватого півня на ім'я Гей-Гей. Батько Туї був певен, що дочка стане чудовим лідером племені. Коли Ваяні виповнилося 16, вождь Туї піднявся з неї на верхівку найвищої гори Мотунуї. Це священне місце, де кожен вождь клав свій камінь. Помітивши, що дочка задивилася на океан, батько мовив: «Ваяно, прийде час, і твій камінь теж буде тут. Ти – майбутнє нашого племені, і люди, про яких треба дбати, не десь там, вдалечині, а поряд». Але Ваяну тягнуло до океану. На зборах поселення вона почула, що риби в лагуні стає все менше. Рослини на землі засихають. Виживати на острові стає чим далі, тим складніше. Дівчині стало цікаво, чи у відкритому морі так само мало риби. Хоча запливати за межі рифів було заборонено, вона вирішила спробувати. Та сильні хвилі розбили човен і викинули її назад на берег острова. Можливо, настав час відмовитися від мрій про океан і покласти камінь на вершину гори? Та бабуся Тала порадила дівчині прислухатися до свого серця. Старенька привела внучку до таємної печери, щоб вона отримала відповідь на найголовніше питання – ким їй судилося стати? Ваяна обережно йшла по темному вузькому проходу, аж ось вона побачила щось дивовижне. Широчезну лагуну з великою кількістю човнів та виходом до океану. Нарешті все стало на свої місця. «Ми мореплавці!» – вигукнула дівчина і побігла назад до бабусі. «Чому все змінилося?» – спитала Ваяна.
«Мауї», – відповіла старенька. Вона пояснила, що після того, як напівбог викрав серце Тефіті, над океаном навис морок, і виходити в плавання стало дуже небезпечно. Бабуся Тала показала на чорну скелю на горизонті. Вона сказала, що хтось повинен вирушити в подорож за межі рифів, знайти Мауї та повернути все на свої місця. Тоді бабця дала внучці особливий камінь. «Пам'ятаєш той день? Океан обрав тебе, щоб віддати серце Тефіті». У якості згоди хвилі океану піднялися. Ваяна була приголомшена. Ваяна помчала на збори поселення, щоб розповісти про свою знахідку. Та батько не розділив її захоплення. Йому здавалося, що це просто привід для дочки, щоб знову вийти у відкрите море. Вождь Туї пригрозив спалити човни у печері, потім він вихопив камінь із руки дівчини і жбурнув його геть. Кинувшись за ним, Ваяна побачила бабусину паличку на землі. Щось сталося. Бабуся Тала почувалася недобре. Ваяна присіла біля ліжка старенької. Бабця зняла з себе намисто, повісила на нього серце Тефіті і вдягнула на шию внучці. «Іди!» – прошепотіла бабуся. «Океан обрав тебе!» «Але я не можу покинути тебе!» – заперечила Ваяна. Старенька всміхнулася. «Де б ти не була, я завжди буду з тобою. Йди!» Не гаючи часу, Ваяна на одному з човнів вийшла з печери у відкриті води океану. Веслуючи у напрямку рифів, дівчина озирнулася. Вона побачила, що світло в хижі старенької згасло. Це означало, що бабусі Тали не стало. Але раптом таємниче сяйво піднялося над островом і попрямувало за човном. Ваяна знала, що це дух бабусі, який оберігає її і закликає йти вперед. Вже вранці Ваяна виявила на своєму судні безквиткового пасажира – півня Гейгея. Наступним сюрпризом для неї стало керування човном посеред океану. Коли почався шторм, дівчина щосили намагалася втримати човен на плаву. Зрештою, великі хвилі прибили судно до скелястого острова. Ваяна подумала, що острів безлюдний, поки нарешті не зустрілася з мешканцем цього клаптика суші серед океану. Це був Мауї. Дівчина розпочала підготовану палку промову, та напівбог її перебив. Він хотів спершу розповісти про власні заслуги перед людською расою та показати свої татуювання. Всі тату на тілі напівбога, серед яких був і маленький Мауї, оживали, рухалися, представляючи справжню виставу під час оповіді. Спочатку на Ваяну не справило враження почути, хоч Мауї і стверджував, що дав людям вогонь, зробив дні довшими і навіть створив кокоси. Та згодом дівчині навіть почали подобатися його історії, поки він хитрістю не заманив її в печеру і не закрив хід величезним каменем. Мауї потрібен був човен, щоб покинути острів, і тепер в нього був човен Ваяни. Дівчині вдалося вибратися з печери через малий отвір між каменями, та напівбог уже відшалив і лиш гуртовито посміхався з човна. Раптом океан огорнув Ваяну водою, швидко поніс до човна та врешті-решт опустив на палубу. Скидалося на те, що океан хоче відправити їх у спільну подорож. Ваяна пояснила свою місію, показавши серце Тефіті. Раптом в борту човна застряг спис. Це були какамора – маленькі пірати у броні з кокосів. У метушні серце Тефіті випало з намиста дівчини – і його проковтнув Гей-Гей. Один із бандитів схопив півня і побіг на свій корабель, але Ваяна вчасно стала на шляху злодюжки. Схопивши весло і керуючи канатами вітрил, Мауї відірвався від ворожого переслідування. Ваяна повернулася на свій човен, і півень виплюнув камінь. Але кораблі піратів все ще були у них на хвості.
Нарешті від розбійників вдалося відірватися. Маої був впевнений, що це сталося виключно завдяки йому. Розуміючи, що напівбог любить бути героєм, Ваяна почала просити його про допомогу. Маої неохоче погодився, але поставив умову, що спершу вони мають повернути чарівного костура Гака, який допомагає йому перетворюватися на різних істот. Він змінив курс, аж раптом з боку Какамора долетів дротик і влучив у напівбога. Той впав нерухомо на борт, і його на якийсь час паралізувало. Виходу не було. Треба було навчити Ваяну керувати вітрилами. Незабаром вони наблизилися до скелястого шпиля, входу до Лалутаї, царства монстрів. За словами Маої, тут жив гігантський краб Таматоа, який любив блискучі речі. Саме у нього був костур Гак Маої. Коли вони дісталися верхівки, напівбог відкрив отвір, під яким з'явилося бездонне провалля. Маої голосно крикнув і стрибнув у провалля. Ваяна була налякана, але вибору не мала, тому скочила за ним. Летіли вони довгенько. Нарешті Ваяна ступила на тверду кам'янисту землю. Враз страхітливий монстр схопив її, але інше чудовисько з'їло цю почвару, тож дівчина знову була на свободі. Аж ось вони побачили костур Гак Маої, який був схований всередині гігантської мушлі. Напівбог мав план. Треба відволікти краба, поки він забере свого костура. Маої хотів використати Ваяну в якості приманки. Враз земля затряслася. Це був Таматоа, гігантський краб-монстр. Таматоа схопив Ваяну клешнею. «Що ти робиш тут, людино?» – запитало чудовисько. Дівчина вирішила діяти згідно з планом. Поки вона відволікала монстра, Маої забрав свого костура Гака. Ось і настав час провчити краба. Напівбог готувався перетворитися на лютого яструба, але, схоже, втратив навички перетворення. Чари не спрацювали, як належало. Зрозумівши, що йому ніщо не загрожує, Таматоа забрав Гак і знову помістив його в мушлю. Раптом у Ваяни виникла ідея. Тримаючи серце Теофіті, вона вигукнула. «У мене є дещо блискуче для тебе!» Таматоа, який понад усе на світі любив блискучі речі, кинувся до дівчини. Ваяна тим часом схопила костур і побігла до Маої. Таматоа не помітив, що вона підмінила серце блискучою мушлею. Ваяна повела човен до острова Теофіті, щоб Маої віддав їй серце і подолав ТК. Дівчина розуміла, що Маої треба відпочити, відновити сили. Тому вона запропонувала йому попрактикуватися у перетвореннях. Коли напівбог відчув готовність до боротьби, вони вирушили в напрямку острова. Але на їхньому шляху став ТК. Клуби диму і попелу піднімалися над бар'єрними рифами, ховаючи ТК. Ваяна дала Маої серце Теофіті і посміхнулася. «Врятуй наш світ!» – сказала вона. Маої перетворився на яструба, схопив серце кігтями та полетів до острова, щоб довести справу до кінця. Та завдання виявилося надто складним. ТК напав на Маої з неба. Яструб впав у воду. Ваяна швидко підпливла і витягла напівбога на борт. Раптом з неба полетів вогняний кулак монстра. Маої скочив поперед Ваяни і вчасно дістав свій гак. Фш! Сила подову ТК відкинула човен у відкрите море, де буяли хвилі. Костур Маої був зламаний. «Ми зможемо його відновити», – сказала Ваяна. «Костур – це дарунок богів», – відповів напівбог Яструб. «Його не можна відновити». Дівчина наполягала. «Маої, ти маєш повернути серце». «Без свого гака я ніщо». Розправивши великі крила, він піднявся у темне небо,
залишивши Ваяну і Гейгея самих на човні. Ваяна впала на коліна. Здавалося, що прийшов кінець усьому. Маої покинув її, човен був пошкоджений. Дівчина залишилася сама. Піднявши серце Тефіті над хвилями, вона мовила до океану: «Ти обрав не ту людину, обери когось іншого, будь ласка». Тоді вона кинула камінь у воду. Ваяна ще мала надію, що океан поверне серце, але цього не сталося. Зелений камінчик булькнув у воді і за мить зник. Дівчина відчула, як в один момент усе втратила. На душі стало сумно і гірко. Зненацька під човном у воді з'явилося примарне сяйво. Почувся знайомий голос. «Ти подолала такий довгий шлях!» Ваяна обернулася і побачила сяючий силует бабусі Тали. «Я намагалася!» – сумно сказала дівчина. «Але в мене нічого не вийшло!» Та внутрішній голос їй підказував не здаватися. Ваяна дійшла далі, ніж будь-хто. Вона зможе пройти цей шлях сама, тому що вона обрана океаном. Треба діяти. Вона пірнула у воду, щоб повернути серце Тефіті. Випірнувши з камінчиком в руках, Ваяна відчула, що її впевненість повернулася. Дівчина налягла на весла, човен швидко поплив у напрямку острова Тефіті. Вона повторювала сама до себе: «Я Ваяна, на своєму човні я подолаю увесь океан, щоб повернути серце Тефіті». Прямуючи через густі хмари диму і попелу, дівчина вправно керувала човном. Цього разу Ваяна відчувала, що готова до боротьби з ТК. Вогняний монстр піднявся знову і заблокував дівчині шлях хмарою розпеченої гірської породи. Ваяна маневрувала то вперед, то назад, то в один бік, то в інший. Рухаючись дуже швидко, дівчина заплутувала монстра. Їй вдалося підпливти до острова так близько, що аж самі не вірилось. Однак ТК спрямував свій вогняний кулак на океан. Човен Ваяни перекинувся, і дівчина впала у воду. Вогняний монстр готувався нанести вирішальний удар. В останній момент перед дівчиною з'явився Маої, розмахуючи своїм зламаним гаком. Він узяв удар на себе. «Маої!» – вигукнула Ваяна. «Але твій гак!» «Ми поговорили про те, що ти сказала!» – крикнув напівбог, показуючи на татуювання маленького Маої на тілі. «Я зрозумів, що я єдиний, хто може врятувати світ. Отже, не гаймо часу!» Поки Маої використовував свою здатність міняти подобу, перетворюючись то на кита, то на ящірку, то на яструба і збиваючи з пантелику ТК, Ваяна викарабкалась на берег острова. Коли вона досягла верхівки, то раптом побачила, що Тефіті немає. Не було кому віддавати серце. Вийшовши на гірський хребет, дівчина зупинилася на мить, задумавшись. Ваяна прислухалася до внутрішнього голосу. І раптом усе зрозуміла. Спустившись до берегової лінії, вона підняла серце високо над головою. Океан розділився, осушивши шлях до ТК. Як тільки монстр з'явився перед нею, Ваяна почала співати. «Ти вирішуєш, ким ти є!» ТК уповільнився, а потім зупинився перед дівчиною. Ваяна обережно простягла руку і помістила серце в спіраль на грудях демона. Раптом спіраль засяяла, і з'явилася богиня Тефіті, щомиті збільшуючись і стаючи зеленішою, тоді як ТК зменшувався, поки не зник остаточно. Тефіті відновила гак Маої і човен Ваяни. Дівчина попливла додому. На мотону і висохлі рослини почали зеленіти. Все навкруги ожило. Мешканці зрозуміли, що настав час відроджувати свої традиції. Вони знову могли виходити в океан. Голод і злидні більше не загрожували їхньому життю.
Океан не дарма обрав Ваяну. Їй вдалося подарувати рідному острову нове, безтурботне життя. Кінець. Підписуйтесь на канал «Світ казок».